православних християн і греко-католиків розпочався Великий піст. Однією із складових посту є обмеження себе в їжі. Чим замінити заборонені під час посту харчі, аби не зашкодити здоров'ю? Дізнавався Вадим Блажков. Доктор медичних наук Петро Кузів постить за своєю методикою і п'є лише воду. Повністю відмовившись від їжі під час посту, він вилікував багато хвороб. Автор методики розробив спеціальну програму лікувального голодування, яку впродовж 9 років випробовував на собі та захистив по ній докторську дисертацію. Голод – це коли нема що їсти. От була ще це війна, був 33-й рік, було ще це. Тут добровільна відмова. Тому ще це, як для мене, то все-таки мені імпонує найбільше піст. Щодо вашої методики, в чому вона заключається? Ну, відмова від їжі. Вона в науці так, вона називалася спочатку лікарні голодання. Це московський професор Юрій Сергійович Ніколаєв, він отворив школу і вивчав, але в психіатрії. Я з 75-го року починав над собою і 9 років ці різні строки голодував, щоб сказати собі, чи воно добре, чи не добре. Якщо на короткий срок, там, ну, 2-3, може навіть до 5 днів. Це не грозить, це можна без, це самостійно. Але треба знати, на що йдеш. Тому за всі 40 років над собою і більше 30 над хворими я нікому не сказав, що легко. Це не легко. По широті діапазону дії немає кращого лікарства, як піст. Якщо голодування вам не підходить, заборонені постом продукти потрібно замінити правильно. Під час посту повністю виключається вживання м'ясних продуктів, молочних продуктів, а також яєць. Вживання значно зменшується вживання олії, навіть рослинної олії. На цей період потрібно збільшити вживання рослинного білка. Рослинний білок міститься в фасолі, в бобових інших, той самий горох, це може бути соя чи інші продукти. Бобові. Крім того, бажаним є вживання грибів також. В цей період, як ніколи, потрібно звернути увагу на вживання різноманітних каш. Це каші, які якраз властиві для нашого регіону. Це може бути пшенична, пшоняна, гречана каша є дуже корисною як по вмісту вітамінів, мікроелементів, а також по своєму складу. Крім того, важливо вживати достатню кількість овочів і фруктів. Це може бути як в сирому виді, так само це можуть бути сухофрукти, які якраз теж можуть допомогти в нормальній роботі шлунково-кишкового тракту. Повне голодування і вживання тільки лише рідини повинно проходити тільки під наглядом спеціаліста, тому що в цей час взагалі значно сповільнюється робота шлунково-кишкового тракту. Відповідно, саме лікар повинен пояснити, як бути в такій ситуації. Навіть звичайне постування, так як воно включає в себе невеликий прийом їжі невеликими частинами, а також не такий частий, теж може призвести до проблем з роботою нашого кишечника.